Добрий день. Хочу вступ невеличкий зробити до відео, тому що поверталась назад цікава пригода. Ну, ми спочатку виїхали, хотіли десь на березі зняти, але зараз люди пильнують, ми в одному місці зупинилися, там жіночка вийшла, подивіться, чужа машина зупинилася. Ну, поїхали ми звідти. Ну, так приїхалися, потім кажу, знаєте що, давай поїдемо у ліс туди, при Дніпровськ. Ну, там, де ми зараз їздимо, там нікого нема, спокійно знімемо відео. Тому що зараз всі на війну настроєні. Получається, де ми зупинимося, чужа машина, всі будуть звертати увагу. І ми поїхали в ліс, там дійсно нікого нема. Ну, ми заїхали, де оце квадроцикли видають. Там шлагбаум відкритий, ми ж не один раз вже туди їздили. Саме кінець поїхали вже, де нема оцього ж стовбиків. Ну, і там практично я зняв відео. Зняли там іще природи трошки. Ну і повертаємося назад. По дорозі, що ми тільки виїхали, зупинилися там біля ялинок. Ну і машина їхала нам на зустріч, синя така. Ну я не звернув увагу, я вже відвикся, ще при Ющенку тоді звертав увагу, що ні ті ж номери там можуть мелькати постійно. А я з такого вже відвик. Ну і все, постояли трошки там, хвої взяли мені на нагляці. Ну і їдемо далі. Тільки ми виїхали на трасу, не знаю, метрів 200, мабуть, проїхали, коли за нами одна поліцейська машина, друга машина в лоб. Прямо, ну, зупинили нас. Ми зупинились, та синя машина була ззаді. Ну, фактично, вже дали сигнал. Ну, обшукали машину, перевірили документи, повторювали документи. В мобільних телефонах, ну, в смартфонах в мене то нема, перевірили, які там фотографії, там тільки природа, виходить. В бардачку витягли всі. Ну, там якісь проспектики лежали, якісь брошурки того чоловіка. Все передивилися. Тоді одна машина поїхала, а старший залишився, по-моєму, старший лейтенант. Він сказав, ви дуже зацікавили спецслужби. Чим ми могли зацікавити спецслужби, я не знаю. Ну, потім все вже перевірили. Фотографували навіть те, що в телефонах було, у смартфонах. Ну, нічого ж немає. Ну, якщо вам цікаво, ну зайдіть, в Ютубі подивіться, що я виставляю. Зайдіть, якщо не знаєте, он зайдіть, подивіться. Нащадки Атлантів, Згублений світ, 51-й випуск, там пояснюється, хто. Ну, воно ж їм не до того. Ну, підождіть поки. Дочекаємося, яку команду дадуть. Підождали трохи, дали команду нас відпустити. Так що все воно непросто. Те, що я вам казав, що тут багато внутрішнього ворогів. Ну, як вам пояснити, вони не вороги. Мені ще в 2004 році, 6 березня, той контр-адмірал, бувший начальник відділу економічних диверсій КДБ РСР, пояснив, що всі спецслужби працюють разом. Що МОСАД, що МІШЕ, що ЦРУ, що ФСБ, що СБУ. Так що нічого ти не зробиш, він їй сказав. Ну, кажу, це ще подивимося, взагалі-то я нічого ще не роблю. Я просто пишу і кажу. От воно і виходить. З одного боку мене блокує Ютуб, як наші американці, наші їхні. А з другого боку тут я дуже зацікавив спецслужби. Ну, відповідно, щоб мене ніхто не лякався, щоб мене ніхто не возив на природу, щоб я відео не виставляв. Ну. Так що, богобраним не подобається те, що я роблю. Навіть таким чином. Ну і достатньо. Я такий просто вступ до відео. Що така була пригода. Помічниця прийшла тут у мене. Крутиться, скучила. Так що все найкраще. Слухайте далі відео.
Добрий день. Погода сьогодні гарна у нас. Невеликий морозець, сонечко. Пробували, проїхались в деяких місцях. Але люди зараз пильнують. Тільки зупиняюся. Люди виходять. Хто ви такі, що ви тут робите? Так що вирішили приїхати сюди. В ліс. На берег, де я там багато відео виставляв. За Придніпровськ. У мене за спиною там острів, але я в цьому місці вже знімав відео. Так що люди пильнують, і це добре. Тому що де були якісь хати, ми до води пробували доїхати. Я хотів зняти Кодацький поріг, ну якби далі острів Здухвістя. Але там можливості не було, або дачами перекрите, або люди просто пильнують і зразу дивляться, хто що з'явився. Для чого? Бо всіх голубі вже тільки війна, вони ж не розуміють, що деякі речі. Ну там жінці пробував пояснити, що патріотичні відео знімаємо, займаємося цим. Ну вона далека від цього, вона вся в війні. Так що знімаю тут, де нікого нема, одні чайки та фазани, то по очеретам лазять. Так що знімати буду в машині, щоб отут все рівно вітер, щоб було нормально чути. Переходжу в машину. Хочу продовжити. Ну це моя 140-го теза. Я не кажу, що я не знаю, як її назвати. Хочу деякі вам ще підказки дати. Ну там. Не можу зрозуміти, як мене заблокували. Заблокували, що я не можу просто ні коментарі робити, ні відео виставити, ні прямий ефір. А сторінка жива. Можна заходити, старі відео дивитися. Там ссылки давали, де мої останні два відео. 138-139 на Фейсбуці подивитися. На моїй сторінці. Ну, не всі розуміють, тому що написати можна тільки в коментарях. Ну, і в сообществі під останнім анонсом. Ну, не всі дивляться, що виходить. Так що тиждень мене не допускають до Ютуба. Ну, Фейсбук поки ще наче не блокують. Ну, всякому на сьогоднішній ранок не блокують. Ну, це теж. Треба готуватися до того. Ну, я останнє відео там пояснив, що раніше працювали без інтернету, телефонів козаки. І я ще з хлопцями тренував, таких, щоб на відчуттях поїхати в місто і зустрітися на вулиці, на зустріч один одному. Так що це можливо, на відчуттях, через простір працювати. Фактично тут якби дві системи. Одна система – матриця душі. Ви можете зняти інформацію з неї. Але якби наведення вже йде, все рівно більше йде через матрицю духа. Ну, коли відчуть треба, тому що все рівно матриця духа всім керує, бо це Всевишній Творець. Відповідно, так само можна працювати і без інтернету і телефону. Просто на відчуттях. Ну, я вже там пояснив в своїх відео, що я навмисно створив отаку відеокнигу, ну, як матрицю з відео, щоб людей виводити на єдиний природний простір. Ну, і додаткове там, де природу можна подивитися, теж казав. Фактично, щоб люди вийшли це на один простір і відчували один одного, і практично, щоб вони могли створювати спільну думку. А спільна думка, вона породить спільну дію. Тому що якщо взяти систему людських богообрано, ну от вони беруть, наприклад, 10 тисяч біороботів. От якусь ідею їм в голову вбивають, і ті починають це вірити. І от створюється спільна думка біороботів. Ну, біороботи можуть тільки на матриці душі прописувати. Але із-за того, що фактично вся робота йде на лінії матриці душі, воно все й виходить. Все, що це запрограмовано, це все на матриці душі. А зараз, виходить, відкривається матриця духа, ну, щоб вибрати до цієї великої біомаси людей, які дійсно люди, а які біороботи. Тому що біороботи не потрібні, вони не щитують інформацію Всевишнього Творця з поля Духа. Відповідно, нове щось вони не можуть через себе пропустити, вони не можуть усвідомити, вони його не сприймають.
вони працюють по циклічних програмах. Ну, те, що ви бачите і з подіями нашими. Те, що було в Югославії, зараз робить в Україні. Тільки тоді війська НАТО довбали, а Росія не допомагала. А зараз, виходить, навпаки. Росія довбає, ну, а НАТО наче допомагає, а тут же воно не допомагає. Тому що літаки не дозволили, поляки давали, американці не дозволили. В Болгарії там літаків практично нема. Там, ну, коротше, йде зрада на всіх рівнях. Так що я ще раз кажу, що тільки можна розраховувати на самих себе. У вас дуже потужні здібності закладені генетично. Тому вас і знищують фізично. Ну, багато ще не вірить, що в питаннях фізичного знищення. Навіть ті, що виїжджають, це фізично знищення генокоду, генофонду. Тому що їдуть матері з дітьми в ту саму Італію, крім ковідної прививки, ще 5 прививок треба робити. Так що ви теж це враховуєте, коли виїжджаєте за кордон, що вас там фізично теж будуть знищити. Тому що ви небезпечні для живців богобрано. Тому що ви ламаєте систему. Вони пробують підміну зробити. Я вже пояснював, по-моєму, 138-му відео, для чого руйнують і Київ, і Харків. І як зроблять Четвертий Рим Катеринослава, який закладала Катерина, сучасне Дніпро. Це в них заплановано вже було давно. Там і пророцтво, підготовка суспільної думки працює, і все останнє. Так що, або ви почнете настроюватися на простір природній, його щільний. Чим більше людей сприймає цей простір, тим він щільніший стає. А в цьому щільному просторі, виходить, біороботи їм некомфортно. Їх почне видавлювати. Їм просто буде некомфортно. Ну, от якось, пам'ятаю, на острові приплила крута яхта. От з неї вийшло троє, чоловік і дві жінки. Рівно 15 хвилин вони побули. Ну, там, на головку, де в скелі, отуди табір там. Потім вони почали чухатися. От чухаються, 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 і на свою яхту і попливли. Зібратися острова їм не підійшли. Вони фізично відчули некомфортне місце. І все, 15 хвилин, вони більше не змогли знаходитися на острові. Крута яхта, вони такі всі. Ну, зрозуміло, чому вони. Тому що вони на алгоритмах іудаїзму, матеріальне первинне, природне – це нічого, і тільки можна для заробітку матеріально використовувати, знищуючи. От, відповідно, треба зробити простір в Україні, отакий, як на острові був. Щоб вони почали чухатися і тікати звідси. Тому що, я ще раз кажу, зовнішній ворог – це не так страшно. Головне – багато внутрішніх ворогів. Тому що вони впливають на простір. І дуже впливають. Ну, зараз частину з них видави. Вони будуть тікати куди завгодно, аби не залишатися, тому що для них важливо їхнє матеріальне, ну, зрозуміло, і життя їхнє. Відповідно, простір почне очищатися. Відповідно, тут вже менше відсоток людей треба, щоб сприйняли цей простір, щоб його ущільнити. Тому що частина тих, хто заважає проявитися простору, їх просто вже починає здувати. Так що пробуйте все-таки на своїх відчуттях. Тепер деякі моменти, які можуть повідкриватися. Ну, за холодний синтез я вже казав, що колись, по-моєму, 3 роки тому приїжджала там жінка одна, спогади пішли, що під островом знаходиться реактор якийсь, який тоді штучно заглушили, ну, якісь часи невідомо. Щоб не було цього резонансу клітинного, реактор задавав ритм. І в клітинах, виходить, працював холодний синтез. Ну, це якісь дуже древні часи. Ну, а далі воно, виходить, більше ця людина з'явилася, інформації більше не було. Так що щодо холодного синтезу, я вам поки не можу пояснити детальніше, як воно буде проявлятися. Ну, те, що якби єднання йде ДНК і людського, і митохондрійного, показує, що все-таки дійсно йде єднання, ну, в єдину систему вже. Якщо у нас зараз протиріччя між системами, ну, одні люди, виходить, їхня мікрофлора в гармонії з душою, і вони мають вихід на поле духа, тому що фактично колективний розум клітин і керує всім.
якщо так взяти, це фактично Всевишній Творець. Фактично вони узгодили душу Господа Бога Яхве і дух, тіло-дух Всевишнього Творця в собі. А багато з тих, що вони не сприймають, фактично їхня душа, система Господа Бога Яхве домінує і подавляє фактично тілесну духовну частину свою. І оцей дисбаланс їм не дозволяє вийти на дух, тому що на матриці духа там немає інструкцій. А на матриці душі тут все по інструкціям. І воно комфортно, бо ти щось робиш, ти знаєш, що буде далі. Ну, не знаєш, ну, відчуваєш, що все буде нормально. Тому що пряник свій отримуєш. Якщо щось не те робиш, кнута отримаєш. Але ця система зрозуміла. Нова система не зрозуміла для душевно-тілесненьких. Тому тут якраз і проблема, щоб в цій біомасі мільярдів людей проявити саме людей, трясуття. Ну, я в своїх відео там пояснюю, як єднання йде, свідомості підсунуть над свідомості, тому передивіться старі відео. Так що зараз іде відбір. Мені попалося з якогось відео мого, слайди. Там я виводив, що на фоні 100 старачних преклонних з кожних 10 тисяч біороботів буде проявлятися аж чоловік. Ну, це було, я не пам'ятаю коли вже, це я просто старі там переглядав чорновики. Можливо, так і буде. Що дійсно з 10 тисяч біороботів проявиться одна людина, яка почне сприймати поле духа, але все рівно вони ж то попадають в резонанс. Так що я думаю, що частина із цих наче біороботів можуть це таки бути люди. Яка частина, я не знаю. І ще питання мені задавали по вакцинації. Да, вакцинація приглушає, щоб не сприймали природний простір. А я все-таки думаю, що не все воно так фатально. Тому що ті люди, все-таки, які зможуть прорватися, вони наслідки вакцинації зможуть собі нейтралізувати. Так що не переживайте, особливо ті, що розуміють, що в них сприйняття порушилось після вакцинації, то як мінімум у вас це повинно все вийти. І ви зможете знову стати нормальною людиною, не заблокованою. Те, що дозволяє матриця душі блокувати, це теж непросто. Тому що, ну, почали дивитися ж мої відео, і багато знову ж сприймають як серіал, як інструкцію. От я кожен раз пояснюю. Сприймайте своє, майте свою систему координат. Але все рівно по інерції люди звикли, от іде інформація послідовно. І виходить, для того воно якби й дозволило матриця заблокувати. Щоб ви трошки зупинилися і усвідомили. Так що все воно непросто. Хтось там буде шукати, а де слідуючого, а слідуючого нема. Ну хоча я виставляю. Сьогоднішня теж там подумаю, як може в Фейсбуці, чи як там, що таке виставлю. Але більша частина, вони не можуть навіть прочитати, що там в сообществі в коментарях під останнім анонсом написано, де мої відео знайти. Ну, а в коментарях там витирати почав Фейсбук. Ой, Ютуб. Там уже практично відслідковують, щоб не подивилися 138, 139. Так що вони працюють. От кажуть, що Ютуб – це проамериканська система, але щось вона працює зараз проти України. Тільки на боці Росії. Так що все вона система в одних руках. Жерців богообраних. І для них зараз останні, ну, не знаю, місяці. Фактично вони вже не живі. Це інерція, тому що більшість із них вони не зможуть існувати в новому просторі, в ноосфері, про яку казав Вернадський. Да, вони ще є. Наші ці не до кінця не проявлені ще реальності, але проявлені реальності їх вже не буде. Ну і ще один момент, те, що пов'язаний з душами, ті, що не втілені. Якраз на цьому етапі непроявленої реальності вони включені в роботу паралельно.
Ну, багато з вас починає відчувати, там пращури сняться, підказки йдуть, кольорові пішли якби сни пращурами, в деяких і не сни. Це фактично показує якраз єднання, що ви можете щитувати той частотний діапазон неправильного світу, який раніше не був вам недоступний. Ну і такі моменти, що там чуть починають, ну там у писаря відео, де імунологи деякі, навіть камера. Це якраз показує, що раніше невелика кількість людей могла спілкуватися, так би мовити. Ну те, що на рівні підсвідомості, а в них воно відкрите на рівні свідомості. Ну це більше йшло, воно ж, як родові можливості. Там і діди, і прадіди цим володіли, відповідно, і на внуків, і правнуків воно передалося. Це була невелика кількість. То зараз, я так думаю, буде відкриватися можливість для всіх. Ну, щоб у вас ще був додатковий канал, фактично йде проявлення тієї реальності, яка, ну, будемо казати, завтра. Ну, не прямо завтра, через деякий час. Відповідно, у вас є своє бачення, ну, сформовано вашою системою світобачення. А тут ще додається бачення ваших пращурів померлих. Фактично коригується. І у вас, виходить, є колективне бачення, ну, вашої гілки роду. І от це ваша пропозиція. І так ці пропозиції будуть надходити від різних гілок, різних родів, і буде формуватися спільна думка, яка фактично проявить, відбудеться спільна дія, проявить ту реальність, яка всім по душі, так би мовити. Так що процеси дуже серйозні йдуть. Пробуйте усвідомлюватися, тому що я там відео казав, що якщо раніше треба було проживати, то зараз можна достатньо усвідомити, у свій дом принести ці знання, і вже воно вам дозволить не проживати оті всякі уроки, які вам по долі були закладені. Так що ситуація дуже цікава, дуже гарний час. Ну і те, що відбувається, воно повинно було. Тому що як інакше відібрати людей від нелюдів? Тільки, щоб люди втрачали все, ну, її точки зору первинної. Тому що матеріально це не все. А для багатьох воно було все. Тому що багато років, десятиліть та й століть людей переводили на юдаїзм. Що первинне – це матеріальне. До матеріальне можна все. Ну, а реально, що вони можуть до матеріальне? Аж нічого не можуть. Ну, і люди те все вірили, фактично ними маніпулювали. А зараз ця система ламається. Тому що на полі духа там неможливо створити програми, щоб вони... Ну, люди не можуть створити програми, тому що поле духа, матриця духа, вона щитує всю інформацію, вона свої висновки робить, свій аналіз. І потім дає пропозиції в вигляді тих думок, що ви з поля духа щитуєте. І от в залежності від великої кількості людей, які Всевишнього в собі мають, як казали, Бог в серці, може швидко проявитися та реальність, яка запланована Всевишнім. Так що не переживайте. Тому що розуміння в людей все-таки йде. І чим гірше буде ситуація, да, багато не вірять поки що ще, що фактично їх планують знищити фізично, всіх абсолютно. Ну нічого, богобрані жерці зроблять все, щоб ви в це повірили. І те, що вони роблять, ви ж бачите, і Маріуполь, і Харків, що вони знищують більше цивільного населення, іде ритуальна жертва під створення нової їхньої світової держави. У них все по плану. Ну, а у ваших душах, ваших головах те, що їм це може завадити. Замість їхнього плану, щоб відбулося те, що програмували наші пращури сотні тисяч років. Там багато хороших речей, і вони вам будуть приходити, ну, від ваших вже пращури підказки. Кожен рід відпрацьовує якісь свої елементи. Зараз просто треба скласти, що кожен мріяв про якийсь гармонічний простір. А зараз класти, і це виходить колективна думка, який цей простір повинен бути. Так що пробуйте
розуміти те, що відбувається, і включатися в роботу, практичну роботу. Експериментуйте. Не знаєте, що я кажу, вечір лягаєте, подумайте, а що я можу зробити? І воно вам прийде. Я пояснюю на його славі як. Так що тут пробуйте, бо ніхто, крім вас, не врятує Україну. Що в планах усіх керівників всіх держав, вони керуються до центру, якраз знищення українців як носіїв небезпечного генокоду. Тих людей, які сприймають поле духа. Ну, мабуть, і достатньо. Всьому найкраще. Хочу ще ставочку зробити. Ну, от для багатьох, хто починає слухати, не бачачи моїх відео старих, багато речей не зрозуміло. Ну, там, де я кажу про мутації, де чоловіки більше займаються мутацією, жінки збираються докупи для народження. Чому більше жінок зараз і до мене йде і на Ютубі, і на Фейсбуці? Тому що фактично простір головним чином тримають жінки. Вони більше прив'язані на родинну систему в цій плісіні, фактично митохондрійної ДНК. У них зв'язок із системою душевною набагато потужніший, чим у чоловіків. Ну так зроблено. Фактично жінка все збирає докупи, вибирає, що для неї з її точки зору потрібніше, ну і фактично матеріалізує це. А чоловік приносить нову інформацію, нові мутації. Тому, коли там починають в різних філософіях, що чоловік і жінка – це дві протилежності, що фактично все воно в природі – добро і зло, нічого подібного. Кожен виконує свою роль. Да, чоловік дійсно весь час шукає нову інформацію, щоб принести жінці. Тому що, якщо нічого не буде нового, наступа колапс, система руйнується. Звісно, вся система повинна весь час, ну, в тому числі система Всевишній Творець, поле Духа, весь час повинна знаходити щось нове. Бо інакше не буде еволюції. Тому що якщо йде повторення, все, воно циклічне стає, і все, фактично завершується життя. Якщо взяти матрицю душі, там програми циклічні. Ну і саме мета подивитися, що у вас прописано. Народився, пожив, помер. Народився, пожив, помер. А на матриці духа там це на життя налаштовано. Тому тут дуже важко зрозуміти багатьом, тому що зовсім інша система координат. Не циклічна. А та система, яка весь час направлена на еволюцію. На еволюцію життя саме. І для багатьох це важко спочатку зрозуміти, цю нову систему. Але доведеться. Тому що без еволюції життя, просто життя не буде. Ну, а кому важко, хто знаходиться в старій системі. Ну, що ж, кожному своє, кожен сам вибір робить. Так що від цієї циклічності треба відходити. Ну, і багато це таке, якщо матриця душі – це більше слова, образи, оцифровка чогось, якісь стани, які програмуються, то матриці духа цього нема. Там, що відчуваєш, ти робиш. Це інший процес. Він не оцифрований. Звісно, це хвильовий процес, який перетікає. Ну, оце як струмочок біжить десь на байраці. Там камінець, там гілочка. От вода обтікає, вона, да, змінюється, виходить, весь час. Але вона весь час в динаміці. Там нема статичності. А фактично матриця душі, вона дає статичність. І треба від цієї статичності зараз переходити до розуміння все-таки динаміки. Постійної динаміки руху. Ну, для людей це важко зрозуміти, тому що їм комфортно, коли є інструкція. Коли їм кажуть, що робити, не треба самим думати. І вони знаходяться у своїй зоні комфорту. Ну, ви ж бачите, що відбувається, що всіх виводить з зони комфорту. Хто раніше вважав, що все в них схвачено, все, що треба в них є. І будинок, і в будинки, і діти забезпечені, і онуки забезпечені. А тут все втрачають і розуміють, що не це головне. А головне – життя твоє і тих, хто поряд тебе. От зараз іде розуміння через оцю війну, що головне не іудаїзм,
нематеріальна первинна, а звичайні людські відносини. Так що пробуйте це зрозуміти. Те, що я даю, це ж теж, я даю своє бачення. Але ви пробуйте в собі своє бачення, свою систему координат проявити. Тому що чим більше ви проявиться, ну, людей проявиться своєю системою координат, тим багато векторність з'являється. І той світ, що буде проявлятися, він більше бар буде мати. Так що все зараз на це й направлено. Щоб люди себе усвідомили людьми, кожен з своєю системою координат прийняття. І відповідно кожен йде пропозиції, пропозиції узгоджуються і проявляється той світ, який по душі всім. Так що період зараз дуже серйозний. Ну і спробуйте все-таки це усвідомлювати. Тому що все залежить тільки від людей. Від кількості, які встигатимуть це усвідомлювати, що відбувається. Все буде нормально. Так що працюйте. Достатньо.